9 на годинниках. Далі оглянемо усі ранкові новини понеділка. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Один армієць зазнав осколкових поранень на Донбасі. Його стан задовільний. Напередодні ворог 8 разів порушував режим тиші. Біля Майорська та Луганського супротивник прицільно накривав із протитанкових гранатометів. У напрямку Новозванівки двічі обстріляв українські позиції із мінометів забороненого калібру. Біля Оріхового найманці використали автоматичні станкові гранатомети і стрілецьку зброю. На атаки противника підрозділи ЗСУ відкривали вогонь у відповідь. В Україні 2265 нових ковід-заражень за минулу добу. 44 людини померли. 1200 хворих доправили до лікарень. Одужало понад 500. Найбільша кількість підтверджених інфікувань на Харківщині, Буковині та у місті Києві. За даними ресурсу, що відстежує ситуацію з коронавірусом у світі, Україна на 19-му місці за поширенням і кількістю смертей від ковіду. Кампанія з імунізації населення в Україні забуксувала. Препаратів удосталь, а охочих – катма. Найбільше скептиків у селах і райцентрах. Люди там налякані через міфи і чутки про вакцинацію. Станіслав Кухарчук продовжить. Село Мошни за 40 кілометрів від Черкас. О 9 ранку біля станції юних техніків збираються люди. Раз на тиждень тут проводять вакцинацію проти ковіду. Цього разу щеплення мають отримати працівники місцевих закладів освіти. Щоправда, самі вони цьому не надто раді. Ви знаєте, багато інформації начулися вже. І тому якось трошки боїмося, чесно сказати. Кажуть, вроді би добровільно, але якщо ви, директор сказала на педраді, не привакцинуєтесь, наш заклад буде опечатаний. Аби люди не боялися, медики показують вакцину, яку спеціально привезли Черкас. Це вже відомі коронавак і Pfizer. Валентин перший у черзі і заходить до кабінету з острахом. У хлопця це перша вакцинація, тому він помітно нервує. Каже, не так боїться ймовірних наслідків, як самого уколу. Але через хвилювання його навіть не помічає. Сьогодні не розпарювати руку, притримуй. Дехто з освітян свідомо отримує вже другу дозу вакцини. Прийшли близько півсотні працівників садочків та шкіл. За натовпом через дорогу з підозрою спостерігають продавчині місцевого ринку. Пані Надія каже, вакцинуватися не піде навіть під примусом. Ні, не хочу я. А чого? Бо чорт, на що вони туди ковбаси? Що воно там накладено туди? Юшки якось набутають та дадуть, що й очі вилізуть до завтра. І таких жителів у Мошнах чимало, запевняє сімейна лікарка Ганна Путря. Ще з весни вона проводить агітацію серед своїх пацієнтів. Та результати поки що не тішать. У Мошнах відсоток вакцинованих невеликий. Але я думаю, що ця ситуація дуже швидко виправиться, як тільки підуть перші пацієнти. У нас завжди так. У нас же ж народ чекає, поки не буде ситуація СОЗ. Та й у цілому по області статистика вакцинації мало оптимістична. З вести тут щепилися лише 12% населення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Відсьогодні в Україні почали діяти нові протиепідемічні обмеження. Більшість із них не поширюватиметься на вакцинованих людей. У зеленій зоні залишається обов'язковий масковий режим у громадських приміщеннях і транспорті. У жовтій забороняються масові заходи, а кінозали і театри мають бути заповнені лише наполовину. Також заборонено працювати закладам, де щеплені менше як 80% працівників. У помаранчевій зоні місцева влада може впроваджувати додаткові обмеження, а в червоній заборони найсуворіші. Однак вони не застосовуватимуться, якщо весь персонал і відвідувачі закладів повністю вакциновані. У світі напередодні зафіксували понад 350 тисяч заражень ковідом. Близько 6 тисяч людей померли. Серед країн із найбільшим денним приростом – США, Індія та Велика Британія. У Бразилії теж підвищується статистика інфікувань. За вихідні понад 150 тисяч хворих та майже 1000 смертей. А в Мадриді молодь протестувала через карантинні обмеження. 25 тисяч студентів прийшли на нелегальну вечірку. Поліція розганяла їх упродовж кількох годин. В Ізраїлі школярів зобов'язали тестуватися на ковід після канікул. Кількість недужих дітей там стрімко зросла після свята Рош Гашана. А людей старшого віку та з групи ризику закликають робити третє щеплення проти коронавірусу. Та чи ефективним воно буде і чи зможе захистити від ковіду назавжди, Антон Готліб з'ясовував.
Кампанія з ревакцинації стрімко набрала обертів. За день щеплюють десятки тисяч людей. Заохочує навіть прем'єр-міністр Нафталі Беннет, записав аудіозвернення і телефоном закликає особисто кожного. І діти, вакцинуйтеся, тільки так зможемо перемогти епідемію. Записатися можна будь-коли. У чергу на щеплення ставлять буквально за кілька годин після звернення. Наш колега Сергій Ауслендер свій бустер уже отримав. Третью дозу можно получить примерно через полгода после второй. Вот у меня вторая прививка была где-то в начале февраля, соответственно, прошло уже 6 месяцев, и можно, соответственно, получать бустерную прививку. Ее стараются делать той же самой вакциной, которую делали и первые две, и вот в моем случае это Pfizer. Дозволили щеплювати бустером і дітей з 12 років, але прогнозів щодо результатів ревакцинації поки що ніхто не дає. Утім, покладають великі надії і медики, і чиновники сподіваються, що третя доза зможе запобігти хвилі захворюваності. Ізраїль вийшов на епідеміологічне плато. Схоже, третя бустерна доза вакцини почала давати перші результати. Кількість важкохворих зменшується, а це один із найкритичніших показників для системи охорони здоров'я. Стабілізувалась також ситуація із зараженими. Їх багато, але значного приросту кількості немає. Утім, не все так добре. На показниках захворюваності позначилося відкриття шкіл. Як і передбачали епідеміологи, сотні тисяч учнів через кілька днів занять пішли на карантин. Ми роздаємо тести батькам дітей, щоб вони перевіряли їх удома. Це, звичайно, не гарантія від захворювання, але може допомогти у виявленні заражених. Це не обов'язково, закон такого не вимагає. Але ми просимо батьків співпрацювати з нами, і абсолютна більшість погоджується. Докинуло хмизу в жар і рішення американського регулятора FDA. Той несподівано відмовився схвалювати третє щеплення для людей молодших за 65 років. І в ізраїльському МОЗі тепер побоюються, що таке рішення взагалі відіб'є у людей бажання ревакцинуватися. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У Миколаєві через рясні дощі прорвало каналізаційний колектор. На частоти залили кілька вулиць і десятки дворів. Люди скаржилися, що через потоки бруду і нестерпний сморід не можуть вийти на вулицю. Тому викликали аварійку, але бригада виїжджати відмовлялася, доки жителі затоплених вулиць не підняли на ноги місцевих чиновників. Українські прикордонники під ваговозом на запасному колесі виявили юного нелегала. Пункт пропуску Порубне, що на кордоні з Румунією, транзитом із Туреччини до Латвії прибула вантажівка. Під її причепом виявили іноземця. З'ясувалося, це 16-річний афганець. У такий спосіб він їхав уже третю добу, щоб добратися в ЄС. Водій авто, українець, каже, про пасажира не знав. Було видно явні ознаки його ослабленого організму. Чоловік три дні нічого не харчувався, тому прикордонникам довелося напоїти хлопця чаєм та надати їжу. На даний час здійснюються всі заходи щодо встановлення обставин правопорушення, з'ясування та ідентифікації чоловіка. Ваша банківська картка заблокована. Якщо ви коли-небудь отримували таке смс, будьте впевнені, на вас полюють кіберзлочинці. Майже 50 тисяч ошуканих українців звернулися до правоохоронців з початку року. Які афери найпоширеніші, розкаже Олександр Васильченко. Хотів купити велосипед, а втратив гроші. Киянин Ярослав на одному сайті з продажів вирішив придбати байк. Домовився з продавцем, приказав на картку 20 тисяч гривень, а далі... Якимось чином там підключився начебто оператор, сказав, що моя оплата не пройшла, щось там не так сталося. І потім мене перекинуло на фішинговий сайт. Він каже, перейдіть от по цій силочці. Да? Тобто, і це все виглядало начебто як оператор маркетплейсу. І там же я провів оплату, але ці гроші вже пішли не за велик, а на якусь крипту. Повернути втрачені кошти виявилося нереальним. У поліції відкрити кримінальні провадження відмовились. Всюди, де тільки можна було. Звертався і у Приватбанк, і в кіберполіцію, і в адміністрацію цього, адміністрацію цього маркетплейсу. Мені пояснили, що немає ніяких інструментів і важелів для того, щоб ці кошти повернути. СМС-повідомлення про мільйонні виграші, блокування банківської картки, одноденні або фішингові сайти. Кіберзлочинці всіма можливими способами намагаються заволодіти даними, а потім і грошима. Оборудка з заміною назви вебсайту та трішки зміненою адресою. Це так і працює фішинговий сайт. Вони копіюють дизайн та
користуючись довірою до цього ресурсу, це, як правило, беруть найпопулярніші, то додають букву чи цифру всередину адреси, і це треба перевіряти. Це Дмитро, він створює фішингові сайти. Саме так, зі спини і зі зміненим голосом, він погодився розкрити нам деталі цього нелегального промислу. Хлопець каже, злодії створюють копії сайтів гаманців. Активними на підробній сторінці залишають одну чи дві клавіші. Натискаючи на них, ви переходите за посиланням і миттєво втрачаєте гроші. Саме складне, в принципі, в мошенничестві – це зв'язатися з самою жертвою. І тому говорити під різними предлогами, дабы он оставил свої деньги или же данные, чтобы в последующем мошенник мог завладеть входными данными для кошелька. І таким промислом займаються сотні хакерів. Є люди, які зарабатывают этим гораздо, ну, очень много, є, які зарабатывают мелкі, там 150, там $200, є, які від десятків тисяч доларів зарабатывають. Тільки з початку цього року до кіберполіції надійшло понад 45 тисяч звернень. Правоохоронці кажуть, найпоширеніші – продаж неіснуючих товарів, афери з банківськими даними і шахрайство через фішингові сайти. Не повідомляйте нікому дані банківської картки, особливо це є CVV та ПІН-код. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями. Купуйте та платіть лише на перевірених сайтах та надавайте перевагу після плати. У разі купівлі на платформі оголошень обговорюйте деталі та угоди у чаті цієї платформи і не переходьте у месенджери. А ще правоохоронці радять не надсилати нікому фотографії своїх документів, адже можна залишитися не тільки без грошей, а й без майна. Олександр Васильченко, Вадим Ривун, телеканал «Інтер». «Подаруй їм дім». У Києві відбулася виставка безпритульних котів. На ній показали безпородних тварин на будь-який смак. У кожного з пухнастиків своя трагічна історія. Скільком вдалося віднайти нові домівки, розкаже Марина Глущенко. Чорні, білі, великі і малі. Майже 200 котів без хатьків з різних притулків України зібрали в одній виставковій залі. Мета заходу – допомогти пухнастикам знайти своїх господарів. Когда стоял вопрос о том, каких животных завозить на выставку и в каком количестве, мы, в принципе, конечно, старались ориентироваться на то, чтобы помочь больше старшим животным, которые уже давным-давно сидят в приютах. Ось цю кішечку знайшли у літню спеку майже неживою. Її звати Фані. Вона стерилізована, щеплена та цілком готова приїхати до нових господарів. А це куколка. Їй пощастило врятуватися від рук шкуродера. Вона одна з тих, хто вже багато років шукає свій дім. Під час виставки понад 74 лапих змогли знайти свої нові домівки. Одного з них забрала пара – Микола та Олена. Кажуть, давно хотіли прихистити пухнастого друга. Увидели об'явлення, що ось тут буде таке мероприятие, і вирішили, що якраз час настало, потрібно брати. Хочеться, щоб у них було і уют, і забота, і думаю, що це якраз той случай, коли можна завести домашнього питомця і зробити якесь благо. Стати новим власником чотирилапого просто. Достатньо заповнити спеціальну форму. Проте не всім безпритульним тваринам вдається знайти своїх господарів. К сожалению, в Україні, в місті Києві, вулиці переповнені тим животним. І якоїсь особливої програми по стерилізації, то есть вона существує, але вона движеться все дуже медленно. Власті, звісно, намагаються зробити, але це не ті темпи, на які ми розраховували. Тому в будь-якому випадку у нас кожен день на вулиці оказується сотні животних. Незабаром зима, тож організатори закликають не зволікати і встигнути врятувати від холоднечі хоча б одного вуличного кота. Марина Глущенко, Василь Синіцин, новини, телеканал «Інтер». Польські прикордонники виявили тіла трьох загиблих на кордоні з Білоруссю. Обставини їхньої смерті встановлює прокуратура Польщі. У слідчому комітеті Білорусі повідомляють лише про одну жертву – це 39-річна громадянка Іраку. Поряд із нею перебували троє дітей, а також чоловік і жінка літнього віку. З ними спілкуються слідчі обох країн. Раніше Польща і Литва закликали ЄС переглянути міграційну політику. Уряди обох країн вважають, заходів на національному рівні недостатньо для боротьби з потоком нелегалів із Білорусі. На Канарському острові Ла-Пальма прокинувся вулкан. Гора викинула стовп густого сірого диму, у повітря полетіли бризки лави і каміння. З довколишніх поселень евакуювали кілька десятків людей. На допомогу селянам спорядили армію. Готуються і до ширшої евакуації. Востаннє цей вулкан вивергався 40 років тому. Мені
дуже страшно. Нас попереджали про виверження, але ми не чекали його. Усю ніч, а потім вранці були землетруси. Мені довелося тримати телевізор, щоб не впав. Ми закрили наш бізнес в Ла-Манчі, пішли пообідати, і тоді вулкан вибухнув. Я повернулася додому, все вимкнула, забрала собаку, папугу і поїхала геть. Тисячі індійців вийшли святкувати день народження Ганеші, попри заборону влади через карантин. Це релігійне свято місцеві жителі дуже шанують, вважають, якщо омити статую Бога в куполі, зцілися і матимеш успіх. Утім, лише за останню добу в країні зафіксували майже 31 тисячу нових хворих на коронавірус. Влада намагається пришвидшити щеплення, щоб відкрити країну для туристів. На сьогодні індусам вкололи вже понад 800 мільйонів доз вакцини. Ми дотримувалися всіх рекомендацій, які надав уряд на період святкувань щодо того, як убезпечитися від інфікування. Хоча через пандемію багато ризиків, ентузіазм вірян не згасає. Проте задля безпеки тут подбали, щоб люди не скупчувалися біля місця занурення Ганеші. У Мадриді сотні людей виступили проти кориди. Захисники прав тварин оточили арену Лас-Вентес, де влаштовують традиційні змагання з биками. Мітингарі обурені тим, що у 21 столітті досі живе такий жорстокий звичай. І вимагають посилити законодавство, яке регулює правила поведінки з тваринами та, зокрема, кориду. Учасники протесту стверджують, в іспанському суспільстві нині більше противників мистецтва тореадорів, аніж його шанувальників. Немає жодних підстав для виправдання кориди. Биків для цих змагань розводять з єдиною метою – убити. Тобто це тварини, які від початку приречені на страшну смерть. Є багато громадських коштів, які можна спрямувати на їхнє утримання. І ми не можемо виправдовувати криваву справу, що ганьбить імідж нашої країни. В англійському Кентербері провели традиційні перегони гумових качок. Так збирають гроші на доброчинність. Щоб взяти участь у змаганнях, треба придбати іграшку за 1 фунт стерлінгів. Переможець отримує 250 фунтів. Загалом цьогоріч течією річки Стоур рушили понад 4 тисячі жовтих качечок. Наприкінці маршруту їх усіх дбайливо зібрали для участі наступного року. Альтернативний Октоберфест розпочався у Німеччині. Оскільки масштабний фестиваль пива і ковбасок скасували через пандемію другий рік поспіль, Мюнхен влаштував окремий захід. Долучилися півсотні барів і ресторанів, хмільні трунки гостям наливатимуть підживаву музику до 3 жовтня. І на цьому ми завершуємо. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся у випуску о півдні. Гарного вам дня та міцного здоров'я. Побачимося.